Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь своїм учням: «Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, щоб там не було, бо не буде дане їм моїм Отцем Небесним, буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них». Тоді підійшов Петро і каже до нього: «Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати?» Ісус промовив до нього: «Не кажу тобі до 7 разів, а до 70 раз по 7». І коли Ісус скінчив ці слова, покинув Галілею і прибув у сторони юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і він їх оздоровив там. Тоді привели до нього дітей, що він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: «Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». І, поклавши на них руки, пішов звідти. Є цікавим сьогоднішній уривок, який складається насправді з 3 різних частин з Євангелія від Матея. В першій частині, продовження 18 розділу, ми чуємо, як апостоли, як Ісус пояснює апостолам про владу, яку вони отримують. Тут зв'язувати на землі, і щоб було зв'язане також в небі. Те, що розв'яжуть на землі, те, щоб було розв'язане на небі. Силу, яку дає спільна молитва, бути однозгідними, одним серцем і осними устами. Молитва, яка є уприсутненням також Ісуса посеред нас. І коли Ісус говорить про цю владу, чуємо також дивне запитання, яке задає апостол Петро. Отже, скоро маємо таку велику владу. Скоро можемо в'язати і розв'язувати. Отже, скільки разів це можемо аплікувати до однієї особи? Скільки разів маю прощати? 7 разів? Тобто йдеться в цьому запитанні апостол Петро, перший з апостолів, запитує, задає дуже конкретну відповідь. 7 означає досконало, тобто тільки 7 раз має прощати? А Ісус каже 70 раз по 7, тобто завжди і всюди. Прощення має бути великодушним і постійним, навіть якщо хтось повторить і провиниться проти нас. І далі друга частина Євангелія сьогодні показує, що Ісус не затримується тільки зі своїми апостолами, але йде по всій Галілеї, по всіх містах, щоб приносити їм добру новину. І цю добру новину утверджувати не тільки словами, але також і своїми вчинками. А отже, є втомлений. Ця дорога провадить також втому. І чуємо одразу, неначе слова, про які учні забули. То Ісус їм на початку говорив про, що Царство Небесне є подібне до дитини, яку потрібно прийняти, але в моменті, коли в конкретному моменті, коли бачать в тому Господа, і коли до нього приводять дітей, учні не пускають. Іначе хочуть вберегти Ісуса від ще більшого зусилля, від ще більшої втоми. Не бороніть дітям приходити до мене. Ці такі гарні слова насправді сьогодні для нас є неначе запитанням, яке Ісус ставить кожному з нас. Допомагаю комусь зустріти Ісуса, чи я є на перешкоді Його зустрічі? Чи я моїм життям перешкоджаю, заважаю комусь побачити, зустріти і доторкнутися Господа? Господи Ісусе Христе, торкнися і нас ще раз Твоєю ласкою, щоб ми могли бачити. Торкнися до наших уст, щоб ми могли Тебе прославляти. Торкнися до наших вух, щоб ми могли чути Твоє Слово.
Дай нам погляд, яким ми зможемо побачити потреби кожного і спішити до них з Твоїм благословенням і з Твоєю присутністю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.